«Зоряне небо» Олександра Жульгу вабило ще в дитинстві. Про це писав у шкільних творах-роздумах. Читав журнал «Наука і життя», і там були статті про те, як зробити телескоп із очкових лінз і так далі. І тоді я зробив свій перший телескоп. По закінченню навчання у 1979 році почав працювати у Миколаївській астрономічній обсерваторії, бо в Україні на той час тільки тут займалися астрометрією – визначенням координат зірок астероїдів. Пройшов всі ступені від молодшого помічника, ну через всі там наукові ступені, адміністративні ступені, до замдиректора, ну і був вибраний колективом обсерваторії вже на другий період директором. У 90-х роках Олександр був відповідальним виконавцем на будівництві автоматичного телескопу АМК. Пристрій у 1999 році був включений до списку об'єктів, що становлять національне надбання України. Як і колись, головна робота астронома – стеження за небесними тілами. Але тепер це можна робити дистанційно. Телескопи зроблені таким чином, що персонально виходити на спостереження вже нема потреби, і люди спостерігають з домашніх умов, деякі навіть з інших місць. Зараз у Миколаївській обсерваторії 36 працівників, з них 20 науковців. Астроном – це вже не дідушка в кепочці, а це молода, ну, може, і не дуже молода людина, яка добре знає програмування, добре знає математику, добре знає, безумовно, астрономію, той розділ, яким вона займається, і може приймати нестандартні рішення. Не можна плутати астрономів і астрологів. Астрономія – точна наука. Професійні астрономи – це люди, які займаються дослідженням фундаментальних законів, які пов'язані з небесними світилами, там зорі, планети, астероїди, комети, ну і так далі. За 42 роки стеження Олександр Васильович бачив чимало об'єктів метагалактики, а от інопланетян – ні. Ніхто рукою мені не махав, ніхто там особливо не рухався. Я вірю в те, що є неопізнані літаючі об'єкти, наприклад, це от там шарова блискавка. Все інше – це все інше.